пам'яті олімпійського чемпіона у Львові знову відбувся турнір з важкої атлетики на честь Петра Короля. За штанги бралися як хлопці, так і дівчата. Артур важить 26 кілограмів, а штангу піднімає 38. Я займаюся в гент-шоу. Володимир – мій тато. Я піджидачую. Я піднімався найбільше – це 31. Друга спроба. І 38. Хлопець приїхав з Жидачева, займається цим видом спорту вже 5 років, але посів на турнірі друге місце. Першим став його земляк і колега Андрій Лещага. Вирвати мені вдалося 32, а толкнути мені вдалося 39. Не всі підходи були вдалі. Загалом на всеукраїнський турнір приїхали спортсмени з усіх районів області, а також гості зі західного регіону України. Змагаються в кількох вікових категоріях – до 13, 15 і 20 років. У нас є гості сьогодні не лише з Львівської області, а й з інших областей. І турнір щороку стає все більше і більш популярним. Ви бачите, в нас є хлопці з Волині, із Закарпаття, із інших областей України. Так що турнір здобуває свою популярність. І з кожним роком все більше і більше учасників. Результат також залежить і від ваги атлетів. Змагання проводять за таблицею Сінклера. Тобто підняту спортсменом вагу множать на коефіцієнт та особисту вагу. І таким чином отримують очки. На таких турнірах ми приглядаємося до дітей, вибираємо з них більш талановитих, однозначно вибираємо для подальших там виступів. Ще у далекому 1976 році у Монреалі Петро Король здобув олімпійське золото. Крім цього, був багаторазовим чемпіоном світу та Європи. Встановив 3 світових рекорди. З 2000 року проводив змагання на свої призи. Останні 3 турніри відбуваються в пам'ять про нього.